Ця історія і справді щаслива. Почнемо лише з того, що Пальма, а колись її кликали Люська, сама собі вибрала покровительку і ощасливила її своєю дружбою. Було дуже важко, було дуже жаль її залишати, і я, і моя мама просто плакали, коли ми йшли додому, а вона верталася на роботу. Просто плакали, і в якийсь момент уже вирішили, що треба її забирати додому. І все, якийсь день перед на Новий рік 14-го року, зранку я прийшла перевезти її додому, бо ввечері вона боялася від Сума на три кроки відійти. Було шумно, було темно, і вона ховалася як могла. Вдень я її перевела додому, посадила на килимок коло дверей, сказала: "Тут твій дім, чекай і охороняй". І з того дня от вона чекає і охороняє мене вдома. Наскільки вона відчувала вас як свого друга? Вона і виділяла дійсно кількох людей, в неї були найкращі друзі, там ще наші працівниці ЦУМу, кількох дівчат вона провожала і годували її, брали до себе посидіти навіть на робочому місці. Вона мала кількох там друзів таких серйозних, але в якийсь момент вона більше стала, мабуть, з того моменту, як ми стали ходити з нею гуляти, ще до того, як її забрала додому, один вечір після роботи я їй кажу: "Пальма, йдемо гуляти". Вона аж підстрибнула. Я була впевнена, що вона мала хазяїна і її вчили гуляти. Вона знала команду, вона знала настрій. Вона дуже радісно пішла на прогулянку. І ми ще з нею до того моменту, як взяти її додому, ми стали з нею разом на прогулянки ходити. І от за цей час в нас вже створилася така з нею сильніша дружба, і вона вже мене вибрала, мабуть, як хазяйку. Ще коли вона жила коло ЦУМу, як безпритульна собака, її простерилізували коштом міста, як всіх вуличних собак. Нам приїжджали до ЦУМа волонтери, її побачили, бо вона ходила коло ЦУМу, дійсно охороняла. Навіть на людей гавкала, ми боялися, щоб не було якихось неприємностей через це. Її простерилізували, все зробили, потім повернули на місце, вона вернулася до ЦУМу. Пальма назвали охоронці, коло ЦУМа рядом була охоронна фірма наша сфера тоді, і назвали її Пальма, я так думаю, через лохматий хвіст, він як пальмова гілка. А взагалі на старій роботі її звали Люська, ми вже потім дізналися ще на попередній роботі, де вона служила в охороні, то звали її Люська. Тоді вона стала Пальма, і ми вже так її з цим іменем отримали. І квартира невелика, просто тут умови, це просто не було вже іншого виходу, як її треба було забирати, бо вона би на вулиці загинула, з нею би щось могло погане статися, ми би собі не пробачили. Це просто був стан душі? Це дійсно так. Просто взяли її до себе, я їй сказала: "Пальма, це твій дім, чекай і охороняй", це було все сказано. Вона живе у квартирі? Вона в коридорі може полежати, може зайти в кімнату, може на кухні, чим я зайнята, чим вона цікавиться і коло мене знаходиться. Любить вночі, коли ліжка, спати, охороняти. Дуже боїться грому, грози, може підбігти коло ліжка під стіночкою, заховатися в закуток. Може навіть вистрибнути на ліжко, коли дуже занепокоєна, чимось налякана, або коли знає, що я себе погано почуваю. Я їй не дуже це часто дозволяю, але бувають такі особливі моменти, що їй треба дати трошки тепла, бо вона хоче когось захистити. Вона любить знаходитись близько. Вона відчуває, коли ви хворієте? Приходить, вона поруч лягає, і від неї йде такий спокій, що воно зразу стаєш краще почуватися. Чи вона лікар? Вона просто незвичайна істота. Це не собака, це більш ніж собака, це як людина. Це така душа, що просто неможливо передати словами. А як ви ставитеся до тих людей, які говорять: "А нічого їй не буде, там буде на дворі жити, це пес і має шкуру, хай там собі гріється", от в такий спосіб. Адже дуже часто люди, які проживають в сільській місцевості, вони саме так відгукуються про безкоштовного охоронця. Безкоштовний охоронець – це нереально. За собакою треба дивитися, доглядати, годувати. Треба їй давати все, що вона потребує. Бо собака – це не дика тварина в лісі, яка може собі прохорчуватися, наполювати. Собі там чогось, якусь здобич з'їсти. Коли собака живе з людиною, собака від людини залежить. За собакою потрібен догляд, собаці потрібна будка, харчування, увага людини, виховання, гуляти з нею, гратися з нею, давати їй спілкування, повністю все. І певні витрати на її здоров'я, на її утримання, звісно, людина має бути готова.